вечора усім, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. У Зарваниці заступник голови облдержадміністрації Петро Гоч вручив подарунки матерям талановитих дітей краю. Сьогодні нагородили переможців фестивалю форуму для обдарованої учнівської та студентської молоді області «Гордість і надія Тернопілля». Виставку фотографій під назвою «Туга за чорним і білим» представив заслужений журналіст України Василь Бурма. Сьогодні у селі Молодки Влановецького району відбувся мітинг-реквієм, присвячений 70-річчю Молодківської трагедії. Там наприкінці 1943 року фашисти знищили 615 жителів села. Участь у заході взяв голова облдержадміністрації Валентин Хоптян, перший заступник голови обласної ради Сергій Тарашевський, а також краяни. Детальніше про це у завтрашніх випусках «Вістей ТТБ». Багатодітні матері з Тернопільщини зібралися сьогодні у Марійському духовному центрі у селі Зарваниця. Свято з нагоди Дня матері розпочалося літургією у соборі Зарваницької Пресвятої Богородиці. Детальніше у сюжеті Наталки Грисько. Подяки голови облдержадміністрації багатодітним матерям, матерям-героїням, матерям, які не лише народили та виховали дітей, а й пригорнули до свого серця та подарували тепло родини дітям-сиротам. Матерям – успіхами дітей, яких пишається область. Матерям, які успішно поєднують основне покликання жінки з професійною та громадською діяльністю, вручив заступник голови облдержадміністрації Петро Гоч. Це надзвичайно, справді, чуттєве свято. Це свято, яке стосується кожної людини, незалежно від її віку, незалежно від її статі, незалежно від її професійної якоїсь зайнятості. Тому що у кожного є матір, це найдорожча людина в житті. Людина, яка тебе народила, яка дала тобі дорогу в життя, людина, яка дала тобі, заклала основні принципи, за якими ти живеш. Відзнаку голови облдержадміністрації отримала і мама Ромчика Сасанчина, Євдокія Петрівна. Цього хлопчика знає Україна з музичного шоу «Голос країни. Діти». Жінка каже, що пишається обома своїми дітьми. А Роман вважає, що мама заслуговує на найкращі слова та нагороди. Маю надійку на третьому курсі, яка в Чернівецькому університеті навчається. Теж, там, новета пише вірші в мене. І маю синочка Ромчика, який навчається в трьох школах. Так, він нас грає і співає. Ну і малює він, морешки каже. Я свою маму дуже люблю, бажаю її здоров'я, щоб вона прожила 107 років, щоб що ще побажати її. Я дуже її люблю за те, що вона мучиться дорогою, що мене всюди возить, щоб я колись собі міг заробити на хліб. Матері, які отримали нагороди від представників влади, кажуть, що найбільшою вдячністю за недоспані ночі і материнські сльози є любов дітей і гордість за їх вчинки. Нагорода отримана з рук заступника голови облдержадміністрації в наших особах, але це нагорода для всіх матерів, оскільки вони нагороджені найвищим, це те, що для них їхні діти, і які дарують їм щодня щирі посмішки, і всі турботи, які вони мають, це все є нагорода найвища, мабуть, для всіх матерів. В той нинішній день кажуть, що нас трошечки вже і держава знає, і Бог любить, і люди признають, то саме головне. Що ви найбільшою нагородою для вас є від безперечно, безперечно, любов, любов. Як вони нас поважають і своєю працею дарують людям радість, то є саме особливе. І продовжуємо тему. У Тернополі в Палаці культури «Березіль» відбулося урочисте зібрання громадськості краю та творчий звіт мистецьких колективів Теребовлянського району, присвячений Дню матері. Єдина найдорожча із свята. Детальніше про це після випуску «Вістей ТТБ». Сьогодні нагородили переможців фестивалю форуму для обдарованої учнівської та студентської молоді області «Гордість і надія Тернопілля». 68 школярів отримали одноразові стипендії від голови облдержадміністрації. Усього на урочистості приїхало більше 300 юних інтелектуалів. У залі обласного драматичного академічного театру квітнуть посмішки і барвисті вишиванки. Усі з нетерпінням очікують початку урочистостей. Біля входу у партер присутні оглядають вироби талановитих школярів.
Тут представлене й образотворче мистецтво, і технічні розробки, фотографії, кращі зразки діяльності 47 закладів позашкільної освіти. Тут починаючи від матеріалів, які виставлені, були проведені в рамках історико-народознавчої експедиції «Україна вишивана». Це карти Тернопільської області, барвиста вишивка Борщівщини, яка доповнює цю експедицію. Далі в нас представлена Зборівщина. Учні діляться власними здобутками. Я вихованка гуртка «Юні туристи краєзнавці». Ми досить часто ходимо у різні походи та екскурсії та вивчаємо свій рідний край. Я сьогодні представляю цей 3D-летку. Ідея сама прийшла з інтернету, вона не зовсім моя, але коли я побачив відео з цим чудовим виробом, мені захотілося його дуже зробити, побачити, як це буде вживу. І от я його зробив, подальше, думаю, може комусь подарувати. Я переможець Української олімпіади з християнської етики. Тема нашої олімпіади – це «Юні знавці Біблії», де ми писали журналістське дослідження про духовну особу свого міста, також писали ще тести про знаннях із Біблії і захищали свою роботу. Лунає третій дзвінок і присутні займають свої місця. Урочиста мить, ведучі оголошують переможців. Їх нагороджує перший заступник голови облдержадміністрації Микола Головач. Особливу увагу потрібно звертати на створення належних умов для розвитку творчих здібностей юних громадян України. І сьогодні ми мали можливість всі разом подивитися, які є успіхи на Тернопіллі, і дійсно ми можемо тільки ними гордитися. Подивилися ми експозиції, подивилися виставки, послухали діточок, які сповнені бажанням працювати, творити, перемагати, будувати, розвивати. Дай Боже їм сил, здоров'я, енергії і наснаги, щоб вони могли втілити це все в життя. Форум-фестиваль «Гордість і надія Тернопілля» відбувається уже втретє. Серед його учасників – переможці обласних етапів всеукраїнських олімпіад з базових навчальних дисциплін, конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт, учнів-членів Малої академії наук, всеукраїнських конкурсів фахової майстерності серед учнів професійно-технічних навчальних закладів, переможці спортивних змагань. Приємно те, що увага до дітей є і зі сторони держави, адже президент оголосив цей рік роком дитячої творчості. Також він звернув увагу у своїх соціальних ініціативах на підтримку обдарованих дітей, створення відповідних комфортних умов для їхнього розвитку, створення спортивних майданчиків, забезпечення дошкільною освітою. Тобто це дуже важливо для того, щоб країна відчула увагу до дитини. Дитини, яка буде будівничим надалі нашої держави. Це для нас досить високий результат. Порівняно з минулим роком він набагато вищий. Мусимо сказати, самі себе похвалимо, про те, що, очевидно, робота і педагогічних колективів, перш за все, конкретних вчителів, які мусять бути фанатиками своєї справи, з такими обдарованими дітьми, щодо їх мотивації, спонукання до науки, підтримки. На завершення учні та студенти показали свої мистецькі таланти під час концерту. Щоб бути конкурентно спроможним на ринку праці, треба вчитися кожних 5 років, вважають спеціалісти. А що робити тим, хто вийшов з навчального віку? Відтепер громадяни старші 45 років зможуть навчитися новій професії або підвищити кваліфікацію за державний кошт. 4 квітня набрала чинності постанова Кабінету міністрів України про затвердження порядку видачі ваучерів для підтримання конкурентноспроможності осіб на ринку праці. Ваучер – це не цінний папір, який буде видаватися, чи це налічні гроші, які будуть видаватися особі, а це певний документ, за яким вона звертається в органи Державної служби зайнятості. І Державна служба зайнятості, працюючи з навчальними закладами, перераховує за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування ці кошти на навчання
осіб, які підпадають під цю категорію. Але не усі можуть скористатися шансом отримання ваучера. Найперше ті, кому ще не виповнилося 45, а також три категорії громадян. Це ті особи, які не мають ні професійно-технічної освіти, ні вищої. Це тільки для осіб, які вже в попередній своєму житті набули робітничий фах або фах спеціаліста. Наступна категорія – особи, які протягом 5 років, які передують звернення до центру зайнятості про видачу ваучера, проходили перепідготовки за направленням Державної служби зайнятості. Третя категорія – це безробітні, які зареєстровані безробітні, які дали згоду на проходження професійного навчання за направленням Державної служби зайнятості. Вартість ваучера встановлюватимуть в межах вартості навчання, але вона не може перевищувати 10-кратний розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб. З 1 січня 2013 року ця сума склала 11 470 гривень. У випадку, якщо вартість навчання буде складати більшу, ніж максимальна вартість ваучера, то в даному випадку особа або роботодавець доплачує різницю в такому навчанні. Отримати можливість скористатися ваучером може працездатне і непрацездатне населення. Вибір навчального закладу і форма навчання залишається за особою. Особа може вибрати будь-який навчальний заклад, які є резидентами України, тобто які мають ліцензії, державні ліцензії Міністерства освіти України, але за певним визначеним переліком професій та спеціальностей. Також відтепер можна підтвердити професійність документом державного зразка. Таких випадків чимало, коли людина працює, а освіти відповідної нема. Якщо ви прийшли з виробництва, працювали 10 років за якоюсь там професією, то ви уявляєте, що за цією роботою людина виконує, що вона повинна знати. Якщо просто ви так заради, ну, скажімо, десь якоїсь такої цікавості, то ви просто по анкеті самооцінювання не підтвердите того, що ви в змозі. І вам будуть надані рекомендації щодо вашого можливого проходження професійного навчання за іншими там напрямками навчання за службою зайнятості.